Мої вітання. Як завжди у цій порі в прямому ефірі «Тема дня» я Федір Бондар. Сьогодні в нашій студії гості, з котрими є про що поговорити на одну з найболючіших, найактуальніших тем. І не перший вже рік ця тема актуальна – це стан доріг Миколаївщини. Наші гості – Михайло Ганич, виконуючий обов'язки заступника начальника з виробничої діяльності Служби автомобільних доріг України в Миколаївській області. Я вас вітаю. Ярослав Захаренко, член громадської ради при службі автомобільних доріг у Миколаївській області. Вітаю. Ми готові приймати ваші дзвіночки за телефоном студії 47 74 72. Ви будете періодично бачити його на екранах. Телефонуйте, якщо у вас є запитання, можливо, побажання з приводу вирішення проблеми, про яку ми сьогодні будемо говорити. Проблема, нагадаю, дійсно болюча. Майже всі, і в тому числі навіть жителі Миколаєва, з нею стикалися більше чи менше. А безпосереднім приводом для сьогоднішньої розмови стала вчорашня подія. Жителі села Водяно-Лорине Єланицького району знову протестували проти стану дороги, яка проходить через їх село. Це траса Миколаїв-Кропивницький, М-14. Чули багато і не один рік про цю трасу. Ну, а запитання до наших гостей все ж таки перше. Чому так сталося? Чому ця проблема так довго триває і не може дати вирішення? Будь ласка, Михайле. Даний участок дороги, що був построєний при Совєтському Союзі, і в період з 1990-х років по сьогоднішнє час дана дорога не приймала участь в ремонтах дорог. Ну, к этому було багато різних причин. То відсутствие фінансування, то змінення в законодательстві нашої України. Некоторые работы по ремонту покрытий в определенные периоды времени относились к разным видам ремонта. На сегодняшний день эта дорога должна была быть два раза в капитальном ремонте. Михайло, ми продовжимо буквально за хвилинку другу, тому що у нас вже є дзвіночок від глядача. Будь ласка, слухаємо, не будемо тривати. Будь ласка. Алло. Слухаємо вас. Добрий вечір. Вот со стороны въезда из Херсона, участок в районе переезда железнодорожного, немного раньше, немного дальше, имеет ужасный вид. Там с правой стороны, если ехать с Херсона, вообще страшная яма. Когда-нибудь она будет отремонтирована? Дякуємо. Ну, напевно, це не єдиний такий фрагмент, тим не менше, якщо є по цій дорозі, що сказати? Ну, на сьогоднішній день це не однозначний фрагмент. Эта дорога на сегодняшний день относится к дорогам местного значения. Это подъезд к городу Николаево. Насколько я понял, это второй железнодорожный переезд. Это 3 плюс 800 со стороны въезд в Николаев со стороны Херсона. А на сегодняшний день данный участок дороги находится в ведении управления инфраструктуры облдержадміністрації. Ну, тобто трошки не до вас запитання, а про плани ви нічого не можете сказати? Ну, про плани. Наскільки мені відомо, під'їзди к городу Николаєва з усіх сторон в планах облдержадміністрації, вони на першому плані. Це ремонт дорог, як по состоянию покриття, так і установка дорожніх знаків, нанесення розмітки, ну, і прочих елементів благоустройства дороги. Угу. Дякую. Зараз, Ярославе, перш ніж ви продовжите, я хочу глядачам повідомити, що на віртуальному екрані за нами ви бачите трошки іншу трасу, М11, яку мені пару років тому пощастило знімати, і потім ще. І зараз там мало що, на жаль, поки що змінилося. Просто це не траса Миколаїв-Кропивницький, це траса на Кривий Ріг. Хто знає, той розуміє. Ярославе, все ж таки з приводу траси Миколаїв-Кропивницький, якщо вже ми з цього почали, чому так сталося? Які шанси? Ну, ваше бачення. Моє мнение, оно не об'єктивно, із тієї інформації, яку я маю. Траса М-14 должна была быть капитально отремонтирована, как траса Херсон-Львов, частью. Это был согласованный первый участок этой трассы от Николаева до Кировограда в бетоне на кредит Мирового банка.
Це плани на поточний рік. Это было, когда был у нас в кабмине Яценюк, когда у нас разрабатывался, подскажите, это 16-й год был, да? По-моему, да. Да, в 16-м году готовились проекты на разные участки, и в конце концов, до конца 16-го года у нас должен был быть весь этот участок проекта уже сделанный. В итоге оставалось получить транш и начать работать в бетоне. Что произошло дальше, непонятно. Могу сказать точно, что эта трасса умерла первой. После того, как она умерла, весь грузовой поток, как говорят, все реки текут в океан, в море, так все грузовики текут к нам в порты. Умерла М-14, перешли на Н-11. Результат на экране. Тобто М-14 таки раніше померла. Двойная нагрузка, Н-11 принимая, постоянно будет умирать. Дальше. Какой смысл вкладывать сотни миллионов, если мы не можем выделить один на то, чтобы защитить это? То есть, если там будут ездить ФОП Шевченко, если там, которые, ну, многотоннажники, если там багато можно прізвищ назвати, для одного режима эксплуатации, а используется он в троекратном размере, ну, никаких дорог не будет. Ну, давайте розтлумачимо, що значить 1 мільйон на збереження. Ви маєте на увазі ваговий комплекс? А я имею в виду комплексы, к сожалению, у нас не роботизированы. Да, было бы, если бы они были автоматическим полностью режиме, было бы неплохо. Те комплексы, которые сейчас получены областью, со стороны министерства была закупка, они нуждаются в сотрудниках Укртрансбезпеки, которые будут, вот те инспекторы, которые взвешивают, собственно, и, вернее, взвешивают больше, это подрядчик облавтодор обычно, а уже сам штраф в случае перегруза или... Ну, то есть вот выписывает, это сотрудник Укртрансбезпеки. Единственная служба, которая имеет право, согласно нормативных документов, это делать. Вот именно их у нас нечем обеспечить, эти комплексы. Где взять столько людей, которых расставить на все направления и защитить то, что уже отремонтировано. Вот у нас сейчас есть Н-11, которая ремонтируется. Но ведь там не отрегулирован эксплуатационный режим. Мы давим, мы снова уничтожаем. Эта трасса, которая должна была простоять 10 лет, умрет за 3 года. Ну, а какие там фрагменты уже зроблено? До Нового Бугу еще, здається, 3 километра, так? Подскажите, какие участки? Значит, на сегодняшний день... Это же мы про Н-12. Да, 11. Да, Н-11. Это дорога на сегодняшний день Днепро-Миколаев. Вот в прошлом году были сделаны 2 участка. Это километр 197-202 плюс 570 район СМТ Казанка и подход к городу Новому Бугу 219-660-224-660. Те объекты, которые были введены в 2016 году, прошу прощения. Угу. По прошлому году производились работы на участке от 202 плюс 570 до 219-660. На этом участке дороги протяженностью... До Новополтавки еще не дотянули. Новополтавка – это та сторона, которая от Нового Бога в сторону Баштанки. Угу. Вот. Планами прошлых годов был этот участок. На этих участках... Сейчас, секундочку. Угу. Значит... Я поки що нагадую нашим глядачам, що ми приймаємо дзвіночки, якщо є запитання, побажання, 47 74 72. Говоримо сьогодні про дороги. Телефонуйте. Значить, на участку від Казанки до Нового Бугу в повному об'ємі були виконані роботи на участку з 202 плюс 570 по 213 кілометр. І остальні виды работ, в том числе полностью выполнены объемы работ по регенерации дорожного покрытия с 213 по 216 километр. А теперь трошки простите, сколько километров там еще таких, по яких ну, просто неможливо проехать? На каком участке? Сколько еще? На единице от Нового Бога до Баштанки, например? На участке от Нового Бога до Баштанки, считайте, 244 по 260 километр. Но при этом всем самый участок
это с 244 по 248 с копейками, это до границы с Баштанским районом, это порядка 5-6 километров. Угу. Это на сегодняшний день самый проблематичный участок. Повертаючись до Н-14 і про плани побудувати сучасну бетонну трасу, вам невідомо, чому ці плани не здійснилися? Чесно сказати, мені неізвісно. Є різні версії. Ну, хотілося б сказати, що чому віддано предпочтення бетонної дороги по відношенню до асфальтобетонної, чесно, не можу сказати. Ну, ми трошки поговоримо про технологію, я думаю, це цікава тема. А чому вони були здійснені, плани ви не знаєте? Я не готов вам сказати. У вас є припущення, які можна було б заявити? Возможно, не було подрядчиків, які могли б взятися і освоїти такі об'єми. Ну, а конкурс оголошувався? Какой конкурс? Там даже не был физический транс взять на это, и не было оформления, то есть не было пуска работ, не было тендерной работы, не было начала, то есть не было согласования начала. Угу. То есть предварительно было по согласованию от банка, предварительно готовы были какой-то объем, ну практически там еще Антощук тогда был, он говорил, что на конец года должен был быть вся дорога, весь этот участок должен был в проектах уже готовых быть, но тем не менее потом дальше следующий шаг не состоялся. В Укравтодоре это было не было согласовано. Угу. В любом случае одна сторона — это вот, как я говорил, нарушение эксплуатационного режима, вторая сторона — это качество работ. До тех пор, пока у нас будет ограничение в суммах за технадзор, к нам не придет технадзор Франции, там, допустим, Германии, да, тот же ФИДИК, который бы мог независимо. Вы имеете на увазі зараз нагляд за виконанням робіт? Я говорю, что если главная инстанция... Не за збереженням, а за виконанням робіт, з будівництва, так? Перепроверяет качество, эта подчиненная структура Укравтодора, она будет его бить по рукам, вы верите в это? Я нет. Сомневаюсь. Вот тут вот нам надо законодательно разорвать функцию исполнителя, ну, заказчика фактически и контролера независимо. Нам нужен независимый контроль, который у нас первый первичный контроль — это Укравтодор и его структуры, но должен быть независимый, который не зависит от существующей, только тогда он будет эффективен. Но на эти суммы, которые сейчас есть, не придет европейский контроль. Который мы видим, допустим, на проектах Мирового банка. Что происходит? Строят хорошо дороги. Почему? Потому что там в условиях написано, что технадзор должен быть иностранный и независимый по вполне четким критериям. Эксплуатационные режимы Киев-ЧОП, кажется, там, где АНУР. Да? Посмотрите на условия финансирования, объемы и условия какие там. Вот к чему нужно. Там причины находятся. Трошки докладніше. У них есть требования по поводу отсутствия повреждений на дороге. Им выделяется сумма несоразмерная. Допустим, если бы взять вот такой километраж и передать нашей службе автодорог, она бы намного больше могла сделать. Ну, правда, там кратность этих объемов на один и тот же километр. А это не было бы размазыванием те самые кащи на довшую відстань? Нет. Вы понимаете, там тендер за услугу, за качественную дорогу. Тобто не за укладенные километры. Если не просто взять проще и сделать. Положены. Вам не надо знать, из чего дорога. Сколько километров положили, на каком километре. Вам надо, чтобы на вот этом участке не было ни одной выбоины. Чтобы она была в нормальном состоянии. Вот за это надо платить. Я, до речі, пару тижнів тому їхав по тому, що ми можемо назвати Київська траса, тобто Миколаєва до Вознесенська. І спостерігав дуже часто близько до краю дороги, таку майже по повністю окружність. Вибоїну різної глибини. Від чого це може бути? Не в курсі? Майже абсолютно геометрично кругла. Я знаю про... В асфальті. Я знаю про наших силовиків, які перепровіряють качество... Але там сантиметрів 30-40, не менше. Тобто колесо входить. Ну, вряд ли це брали би. Ну, не знаю. Вот, по крайней мере, у нас на площади Победы недавно РОВД проводила работы зимой.
ну, когда же еще, правильно, ну, да? Зимой. Сделал отобранный герный. Снегу начекалось. И теперь нам на глубину где-то 15-16 сантиметров, там дырочки открытые, ну, кто же их сейчас зимой уложит, нормально. И мы разрушаем, получаем зону разрушения вокруг этих гернов. Практически вредительство. Дійсно. Нагадайте, будь ласка, норми от щодо тих самих асфальтових доріг, вони ще з радянських часів у нас зараз? Чи все ж таки нові вже встигли прийняти і запровадити? Ну, норми в період, з, як ви говорите, з радянських часів до сьогоднішнього времени періодично мінялися. Значить, на сьогоднішній день межремонтные сроки при поточном ремонте, текущий ремонт автомобильной дороги, который в себя включает минимум работ по, как бы сказать, укреплению дорожного покрытия, его восстановлению свойств по шероховатости с целью увеличения безопасности дорожного движения. Вот, это на асфальтобетонном покрытии порядка 5-6 лет на сьогоднішній день. Це знов-таки за умови витримання якихось норм для транспорту, так? Естественно. Тобто не ваш, при соблюдении режимов движения, особенно в весенне-летний период, когда температуры в окружающей среды у нас превышает 27 и более градусов. 27 и более градусов – это температура, которая определена действующим законодательством Украины. Вот. При данной температуре ограничивается движение по всем автомобильным дорогам, по каждому региону отдельно, в зависимости из дорожно-климатической зоны. Но в среднем это ограничение длится с 8 утра до 10 часов вечера. Ну, соответственно, от каждой дорожно-климатической зоны. Вот. При этом власники и водители транспортных средств должны принимать меры к уменьшению движение по протяженности, по автодорогам общего пользования и отстою транспорта на стоянках как вблизи населенных пунктов, так и на объектах сервиса. То бишь автогазозаправочные станции, ну и другие объекты сервиса, которые находятся непосредственно вдоль автомобильных дорог. Угу. Михайле, а ваша думка, чому не вдається запровадити вагові комплекси на Миколаївщині? Навіть ті, які були, вони то працювали, то не працювали? Ну, на мою думку, значить, на сьогоднішній день, во-первых, несовершенство нормативної бази. Для їх використання чи обслуговування? Ну... І для використання... и для работоспособности, и для размещения соответствующих баз. На сегодняшний день по нормативам для размещения нормативного комплекса для взвешивания, это требует средств порядка, в зависимости от категории дороги, от 1,5 до 1 800 000. При этом здесь учитывается то, что необходимые земли, которые уйдут с дорожного фонда, выполнение работ по устройству переходно-скоростных полос, непосредственно площадки для взвешивания и площадки для отстоя транспортных средств, которые являются нарушителями. При этом есть определенный земельный фонд, который мы должны из либо резервных фондов, райдержа администрации, сельских советов, либо от частных владений под данные сооружения должны вовлечь. Соответственно, это привлекает определенные средства.
Тобто ті вагові комплекси, які працювали і подекуди працюють, вони незаконно працюють? Чи як? Ті комплекси, які на сьогоднішній день працюють в тих містах, які согласовані службою автодорог, управлінням національної поліції і управлінням трансбезпеки, вони працюють в тих містах, які согласовані, і дані площадки близькі на 90% к тим нормативним требованням, які дійсно на сьогоднішній день. Просто їх дуже мало таких місць. І... Площадок більше, комплексів ще більше, а бригад, які можуть їх експлуатувати, ну, одна, максимум дві. Що для цього треба? Зробити, створити нові робочі місця? Да нет, ну, места как бы есть. Тут нужно... Ну, людей, нам, людей додати. Необходимо службе предоставить персонал, который будет это делать. Так как до сих пор нам, ну, у нас в области есть бригада на один комплекс, говорит, ну, вы там защищаетесь, ну, то есть взвешиваете. И понимая, что одна бригада, да, я понимаю, тогда закладываются 100-200 миллионов на то, чтобы поставить стационарные пункты по каждой трассе, направлению. Там ставится, действительно, как Михаил говорил, это комплекс «Отъезд за рубежом». Едет трасса, грузовики съезжают на полосу, проезжают медленно, взвесились. У него светофор красный, пошел на точное взвешивание в ангар, зеленый, вернулся на трассу, все, поехал. Там не нужно много персонала, там много идет, все, автоматические комплексы идут. Но это капитальные инвестиции, это надо земля, которая возле дороги, это надо вот эти вот полосы, куда они отведут к пункту взвешивания. И в конце концов нужна земля, где вот нарушителей будут удерживать. Кроме того, по поводу нормативки, там у нас сейчас не так все гладко относительно, когда водитель отказывается заезжать на веса. Ну, он заплатил штраф, как за нарушение ПДД, но он не заехал на весы, а там несоразмерный уровень ответственности. Вот такие вопросы. И, ну вот, у меня есть, Михаил, к вам вопрос. По Н-14, что на этот год запланировано службой сейчас? На сегодняшний день... У нас в стадии проектирования места пересувного вантажно-габаритного комплекса на подъезде к городу Николаево. Это участок дороги между Капустяной балкой и перекрестком с М-14, то бишь объездной дорогой города Николаево. Я имел в виду не пункты взвешивания, а именно по самой по трассе. Ремонт трассы. Запланированы ли какие-то участки в какой-то ремонт, там, средний, текущий? По ремонту дороги? Да. Ну, согласно постанове Кабинета министров, дорога Н-14 на сегодняшний день у нас раз, два, три, четыре участка дороги. Значит, на... Объемы работ по капитальному ремонту, согласно постановлению Кабинета министров, это порядка 303 миллионов гривен. Вот. Это, на этом участке входят участки дорог по населенным пунктам, в том числе по Васиятскому и славноизвестному Водяно-Лориному. Ми логічним чином повернулися до того, що починали, і я запропоную зараз відеосюжет, котрий робила моя колега Катерина Лисюк. Там про події дворічної і півторарічної давнини, і вчорашні протести, в принципі, доводять, що за ці принаймні два роки, мабуть, нічого не змінилося. Подивимось, будь ласка. В народі трасу Н-14 називають пекельною дорогою або трасою смерті. Вона входить до топ-10 найжахливіших автошляхів України. За словами жителів села Водяно-Лорине, через зруйновану дорогу вони повністю відірвані від великої землі. В село майже перестали завозити продукти харчування. Карети швидкої не в змозі доїхати до хворих. Автобус до нас не ходить. Ми дожились до того, що нас рожають на трасі. На трасі рожають, немає як нам добратися. Автобус переломався напополам.
Ніхто не звертає на нас увагу. Щоб влада звернула увагу на проблему людей, селяни заблокували трасу державного значення та протягом кількох годин не пускали фури як з Миколаїв, так і з нього. Дивіться, які у нас дороги. Ми не можемо ні до району не доїхати, ні до області не доїхати. Діти в школу приходять грязні. Повітря в нас літом теж грязне, ми не можемо не дихати нічого. Хочемо дороги і все, і будемо бунтувати до тих пор, поки війська нам не зроблять дороги. Вадим Меріков зазначив, що зараз є можливість зробити лише ямковий ремонт. Але Миколаївська область бере участь у пілотному проєкті, в рамках якого за кошти Світового банку буде побудована бетонна дорога на трасі Львів-Кіровоград-Миколаїв-Херсон. Ми змогли доказати в Укравтодорі по поводу того, що перший участок, перший етап будівництва даної дороги має якраз бути осуществлений від Миколаївської до Кіровоградської області. Розпочали засідання з обговорення маршруту поїздки тимчасової комісії. Варіантів назбиралося чимало, мало не в кожному районі області доріг просто немає. Тетяна Демченко, член тимчасової комісії, найбільше наполягала на відвіданні саме Єланицького району і подорожі по сумнозвісній трасі Н-14. За словами депутата, постійно йдуть розмови, що там ведуться ремонтні роботи, вкладаються гроші. Та де-факто жителі району через відсутність дороги взагалі нікуди не можуть виїхати. Я б хотіла, щоб люди побачили на свої очі, як виконуються роботи, як можна проїхати з Єланицького району, хоч по Кіровоградській, хоч по Новоодеській трасі, хоч по Р-55. Повірте, половина Єланицького району на сьогоднішній день не має автобусного сполучення. Після доопрацювання порядку денного члени комісії вирушили в дорогу до села Восіяцьке Єланицького району. Народні обранці, маючи бажання бути ближче до народу, поїхали сумнозвісною трасою Н-14 не на власних автівках, а звичайною маршруткою, аби відчути усі принади поїздки селян. На двох ділянках дороги депутати побачили техніку облавтодору, що просто стояла без діла. З кожним кілометром траса все більше нагадувала смугу перешкод. Після нещодавніх дощів водіям доводиться лавіювати між вибоїнами. Ями на деяких ділянках сягають метра в глибину, і не завжди є можливість їх об'їхати. На думку голови тимчасової комісії, проблема з дорогами в області склалася через те, що у керівництві служби відбуваються постійні кадрові зміни. Лише за цей рік Миколаївавтодор змінив вже третього керівника. З кого робити звіт і перед ким ставити ті інші питання? Одного звільнили, другий прийшов, поки розбирається, розібрався, його звільнили. Третій прийшов, каже, вибачте, другий, перший щось неправильно зробили, а я хочу зробити щось краще. А в результаті, як дорог нема, так і немає. От ми дивилися сюжет і згадували разом з гостями і про ту саму бетонну трасу, яка планувала ще в 2016 році, і про кадрові зміни в службі автодоріг Миколаївської області. У нас залишається буквально 2 хвилини, я прошу дуже стисло, які все ж таки перспективи? Ну, враховуючи те, що в планах на цей рік, якось раптово за ніч в планах з дорожніх робіт знову ця бетонна траса Миколаїв-Кропивницький випала, чомусь там вирішили, що не потрібно. Дуже стисло, які перспективи? Я больших радужных перспектив на этот год не вижу. У нас нет вот такого финансирования, необычного, в отличие от предыдущих годов. Все как обычно. Небольшое финансирование проектов, кардинальных изменений нет. Есть определенный бюджет, он будет использован. Выживет ли то, что сделают? Ну, пока не будет контроля, не выживет. А пока нет качественного контроля качества работ, ну, быть уверенным вот на 1000%, что там все сделано идеально, тоже нельзя. Будет как раньше. Если увеличение грузов в портах, ну, вы можете предположить. Михайло, оптимизму додасте? Хотелось бы додать оптимизма, конечно. Все на сегодняшний день. Я подумав, сказати хотілося, але не можу. Я сказав, проєктні роботи в стадії завершення експертиза робочих проєктів якраз по направленню по бетонному покриттю. Коли цей торжественний момент настане, по всім срокам, це кінець першого кварталу текущого року. По всем предпосылкам, как Ярослав говорил, подрядчика, который у нас способен
на сегодняшний день стать и сделать объем от нуля России до сдачи готовую бетонную дорогу, 1-2 может быть. Yeah. Это то, что я знаю. Те, що вони є, я думаю, що почують і поцікавляться, можливо. Ну, а зрозуміло, що без, з одного боку без фінансування, з іншого боку, як неодноразово сьогодні говорив Ярослав, без контролю належного нічого не вдасться. Дякую вам за сьогоднішню бесіду. Спасибо. Тема не вичерпна. На жаль, не завжди з позитивним знаком. Дякую всім, хто був з нами. Побачимось.